Обговорити заходи «Луганськводи» з приводу покращення водопостачання у Красному Лучі планували за 30 хвилин. Не вистачило і години. Керівник Краснолуцького департаменту Микола Панченко прозвітував про зроблені кроки у цьому питанні. За його словами, для можливості цілодобової подачі води у 4 мікрорайонах міста проклали лінію, прочистили колодязі, встановили засувки, де потрібно поставили насоси. Ведеться робота і у приватному секторі, у найбільш проблемних місцях. Пісім сказав, сьогодні вже захворіли, там повністю участок був за 2,5 роки, вони були обрізані від каналізації. Сьогодні ми захворіли. Взяли анализ проб, вот, и я думаю, что во вторник уже будет вода там по этим улицам, вода пойдет. Доповідь Миколи Панченка викликала чимало обурень. Присутні висловили думку, що такої неякісної подачі води раніше ніколи не було. Я жовто смотрю, у вас по побіді заміна вода. Я же думав, ми там поміняли частично кусок. Телевізія запорної арматури, все. Да. А где улица Литвинова, на которую постоянно жалобы? А эти Ярославская, Молотова, те, которые вообще отрезаны от воды? Причем не ведется к ним и подвоз воды. Там же вот это самое проблематичное. Да. Я, как председатель комиссии по здравоохранению, образованию, физкультуре, культуре и спорту, поднимала вопрос водоснабжения крупных лечебных учреждений. И вы обещали, что в этот план мероприятий вы внесете коррективы по водоснабжению больницы Краснолуцкой, где находится городская лаборатория, и родильного дома. Пока ваше выступление не прозвучало. З кожним днем у відділ скарг міської ради надходить все більше заяв про незадовільну роботу Луганськводи. Вони складають 74% від усіх надісланих нарікань. Більшість з них так і не отримали відповідь у встановлений термін. Що стосується качества розглядання даних обращень, по компании «Луганськвода» имеются грубейшие сроки нарушения по рассмотрениям как за 2008 год, так и за 2009 год. На сегодняшний день компания нарушены сроки рассмотрения на 110 обращений граждан. Мер міста Вахрушево довів на цифрах бездіяльність «Луганськводи». За його словами, без води живе 30% селища Леніна, 50% – Яновки, 80% – мешканців колишньої шахти 5-7. Зате вода постійно витікає з поривів. Їх ремонтами «Луганськвода» майже не займається, пояснюючи відсутністю транспорту. При цьому знаходить його для відрізання боржників від мережі. Мені кажеться, як хазяйну, наведіть порядок з утечками, потім займайтесь паралельно з тими, хто не платить. А зараз вся техніка брошена на повну обрізку, там доходила до драки. А утечки, як була утечка, так і є. Окремі нарікання були на псування доріг та асфальтового покриття, ремонт яких обходиться для бюджету міста у копійку. План заходів, представлений Краснолуцьким департаментом, не задовольнив жодного присутнього на засіданні. Тут диспансер. Август-сентябрь, опять же, не з якого года. Поселок Шахты 162, Шахтерская улица. Ноябрь, декабрь, январь, хотя мне сложно вообще понять, как в январе или декабре можно будет менять водопровод. Потому что это же сопряжено, опять же, с перерытыми улицами, мерзлым грунтом и всем остальным. Просто зачем создавать самим себе сложности. Поселок Победа указан, тут буквально 3 улицы. Поселок района Стройдеталь, район КШСУ. Все, замена разводящих сетей на 7 улицах. Замена разводящих сетей газопровода, она вообще может идти постоянно, тем более, что люди у нас уже на сегодняшний день в отчаянии, готовы сами входить в долю и покупать за свои средства. Но опять же, им же нужна гарантия, что они заменят водопровод, а по нему потечет вода. Потому что есть факты, когда заменили, а воды как не было, так и нет. И мы на сегодняшний день не увидели эти мероприятия, и этот график поэтапный. То есть написано, ну, такое, у меня такое ощущение, что взяли последние жалобы и вписали их в этот, потому что здесь не видно комплексной работы. Эти мероприятия, вот их нельзя принимать в том виде, в каком они есть. Если мы говорим о июне, оно не выполнено, значит, нужно поставить, конечно, какой год. Если это 10-й год, то это совсем другой вопрос. Здесь нужно проставить сумму затрат по этим, чтобы мы их видели. Может, здесь совсем не те затраты, о которых мы думаем.
Членами виконкому було вирішено не затверджувати заходи з покращення водопостачання, представлені Миколою Панченком. До наступного четверга надати більш чіткий і конкретний план з вказуванням дат проведення робіт та їх затрат. Бо якщо в найближчий час не вирішити цю проблему, вона може мати непередбачений розвиток. Світлана Жайворонок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».